Так, ну і зараз будемо говорити про іншу тему, про 16 днів активізму проти насильства. Ось так воно називається. Власне, така кампанія сьогодні стартує по всій Україні. Головною метою заходів є привернути увагу до проблем подолання насильства у сім'ях і жорстокого поводження з дітьми. У межах кампанії Міністерство освіти і науки рекомендує організувати та провести тематичні уроки, лекції, вебінари або ж круглі столи. Триває така акція до 10 грудня і охоплює одразу кілька важливих дат. Це і Міжнародний день боротьби з насильством, зі СНІДом, з рабством, Міжнародний день прав людини та інші. Ну і в цей Міжнародний день боротьби проти насильства над жінками маємо сумну статистику, яка свідчить, що кожна п'ята українка стикалася з тією чи іншою формою насильства. Загалом 90% постраждалих від аб'юзу – саме жінки. Минулого року в Україні зафіксували майже 211,5 тисяч звернень щодо насильства в родинах, але це лише від тих, хто дійшов до правоохоронців. За даними статистики 2019 року, у нас офіційна цифра зґвалтувань була 645 на 43 мільйони населення. Однак українські дослідження свідчать, що зареєстровані дані потрібно множити ще в рази і додавати до них випадки небажання поліції ще й приймати заяву, якщо сама жертва ще й не донесла ту заяву. Ну і ми цього тижня вже розповідали і ще раз хочемо наголосити і нагадати вам, що в Україні створили перший мобільний застосунок, мета якого – протидіяти домашньому насильству. Він має дизайн типовий для календарів для місячного циклу жінки, щоб не викликати підозру в агресора, якщо він перевіряє телефон жертви. Там можна фіксувати факти насилля, не зберігаючи фото на телефоні. Називається додаток «White Ribbon Ukraine». Там буде список необхідних контактів, за якими можна буде звернутися за необхідності. До прикладу, психологів, юристів чи волонтерів. Сам додаток розробили для різних країн світу у межах фонду «Біла стрічка». Орієнтований він для жінок, але і чоловіки також можуть ним скористатись. Нині він працює у тестовому режимі, але його вже можна скачати через App Store чи Google Play. Ну і також ви можете знайти сторінку «White Ribbon Ukraine» у Фейсбуку, в Інстаграмі, підписатися, там більше інформації. Так, ну і тепер більш докладно на цю тему ми поговоримо з гостею студії. У нас в гостях співачка Юлія Лорд. Доброго дня. Вітаємо. Доброго дня. Якщо можна вас представити, людина, яка прийшла поділитися своєю історією, можливо, дати якісь певні поради, і ви та, хто пройшла через домашнє насильство. Правильно? Я би не говорила кажу, про це в минулому часі. Ще досі, я дуже є? Дякую так за увагу до справи моєї родини і за можливість бути почутою. Як сказав Верховний суддя Британії 100 років тому, справедливість має не просто здійснюватись, вона має бути встановлена показово як маніфест, щоб всі люди могли це бачити. На жаль, в моїй справі ще немає не поставлена крапка, і моя мама досі не може себе захистити від злочинних, по суті, дій з боку свого колишнього чоловіка, так само, як і частина нашої родини. Досі коїться насильство. В даному випадку йде мова про економічне насильство. Мама позбавлена можливості жити у власній квартирі. Її колишній чоловік змінив замки, встановив охорону. Насправді зареєстровано провадження. Внесені відомості за фактом сімейного насильства. Проте, як мені пояснюють в поліції, в даній справі немає перспективи, оскільки недостатньо адмінпротоколів. Є якась інструкція, що кримінальну справу можна рухати за наявності трьох адміністративних протоколів. Нам не вистачає ще двох, в нас є один. Чому не вистачає ще двох? Тому що держава – це ж не тільки інституції, та? Це не тільки закони, це не тільки посадовці, це ще й люди. І дуже часто посадовці, у посадовців переважають людські фактори, ніж там їх професійні. І от такі протоколи на виклики поліції мав складати дільничий Оболонського району. І дільничий це ігнорував, він приходив до мами додому і казав, ну що ж ви такі, помиріться вже нарешті, що ж ви влаштовуєте цирк? І лише так, а ці виклики ну, лишалися без належної реакції, і лише один раз за уже вказівкою чи, скажімо, зауваженням з боку керівництва, нарешті дільничий знайшов можливість скласти адміністративний протокол, який, власне, був і здійснений. Було стягнуто скрибника штраф.
Але це ще не все. Тобто він мав би більше їх. Звичайно, він мав вже на той момент мати їх 5, як мінімум. Юль, я перепрошую, давайте ми просто нагадаємо, тому що насправді от дехто знає історію, дехто, можливо, не знає. Тому що ви 1,5 роки тому, якщо я не помиляюся, так? Так, я про це нарешті наважилась. Ви написали, розказали. Розкажіть, будь ласка, це ваш відчим, так? Це не батько. Скільки тривала ця вся історія? І ви говорите зараз про останнє те, що економічний аб'юз був, але ж до цього у вас був і інший аб'юз, так? Всі види насильства, включно з фізичним насильством, по відношенню до всіх членів родини, особливо це було, звичайно, по відношенню до моєї мами. Це мій колишній відчим. Він і мене бив, і не тільки в дитинстві, уже дорослою, мені було близько 30 років, в 2005 році відбувся взагалі безпрецедентний факт цього, коли я просто втратила свідомість і просто дивом вирвалася взагалі з його рук. Було так само викликані тоді працівники міліції за їхніми вже там, скажімо, звітами. Нас було викликано в бюро судмедекспертизи провести експертизу. Експертиза була проведена, але це все далі не мало ніякого продовження. І в рамках існуючого провадження ми подавали клопотання слідчому, щоб витребувати ці матеріали з архіву бюро, оскільки вони зберігаються протягом 25 років. Тому що ми дуже довго намагаємося якось, знаєте, дійсно знайти цю справедливість, про яку багато хто говорить, так, і багато хто цьому протидіє, да, для того, щоб нарешті її встановити. І люди втрачають насправді надію, тому що навіть така людина, як я, з якимись там невеликими можливостями, але тим не менше бути почутою, не може, та, не може відчути захист з боку держави, що вже говорити для людей, хто взагалі не знає, куди податися. Тому що дуже часто, як дільничий міг би діяти, він мав би професійно діяти та все фіксувати і передавати далі, а не казати: так не гарно, що ж ви от в родині ніяк не порозумієтесь, коли ситуація абсолютно об'єктивна, тут мова не йде про розуміння. Так, а цього поліцейського якось, дільничого, його якось притягнули до відповідальності за таке? Це ж порушення. Знаєте, так, це порушення, але це дуже риторичне запитання. Я правильно розумію, що в системі дуже багато таких проблем, коли люди не можуть себе захистити. По-перше, це ж треба, знаєте, мати сміливість дійти до поліції, написати цю заяву. Можливо, там не кожна жінка в собі має якісь сили до цього дійти, раз. По-друге, виявляється, що там не всі заяви приймають, пускають їх в хід. Потім дуже якась велика проблема, щоб це все дійшло до суду, як там це ще розглядається. Я дивилася, що статистику ми щойно говорили, що 211,5 тисячі звернень, але це треба дійсно множити на рази, це ті, які там доходять лише там до якоїсь певної інстанції. Безумовно, ви знаєте... До судів, перепрошую, дивилась, 40% лише доходить. Будь ласка, ви... Які проблеми в нашій системі, чому не можна це... Тому що якби відчували, як на мене, покарання і відповідальність, то цього було б менше. Ви абсолютно правильно говорите, я з вами згідна, оскільки немає системи відповідальності. І люди, якщо вони не відчувають, що за свої, за те, що вони просто будуть неналежним чином виконувати свої обов'язки, це буде мати якийсь для них негативний вплив, тому вони, є люди, які переконані, що це все перебільшено, що в родинах так і має бути, до сих пір у нас досить патріархальне суспільство, і багато хто вважає, що чоловік там, в родині голова, і він має право робити все, що завгодно, тому що ним же ж рухають наміри. Б'є, значить, любить. І це він бажає, найкращого, щоб всі були хороші і гарно себе поводили. Тобто, багато людей реально живе з таким переконанням. Багато людей не хочуть в це все професійно реагувати, оскільки вони собі думають, що вони втручаються просто в якісь там особисті справи родини. Хоча це можете перерахувати найбільші складнощі, з чим стикалися, над чим в системі треба працювати, де є прогалини? Перше, друге, третє. Це як працюють слідчі органи. У нас, крім цього провадження, в нас зареєстровані інші. В нас зареєстровані за фактом самовідомості.
самоуправству. Окрім того, цей от колишній відчимлор Тіпанідзе Віктор, за моєю заявою внесено використання завідомо підробного документа, це диплома про вищу освіту. І цей факт також не цікавить поліцію. Тобто ви навіть намагаєтесь з кількох боків і так, і жоден... тобто людина, уявіть собі, людина з двома судимостями за зґвалтування і підробку документів себе відчуває захищеною від відповідальності. І ви ж зверталися колись до Авакова, так? До, коли він був ще... Ну, я писала офіційні, я писала просто так офіційні звернення зі своєї сторінки. Так, ну, це публічна історія, зараз, і все одно... Зараз він де живе? Він живе в квартирі вашої мами, так? Він її, як, рейдернув, так? Він її рейдерить, так, він її рейдерить. Мало того, він здійснив шахрайську схему, він, скориставшись довірою мамою, вона взяла кредит під заставу цієї квартири. Зараз він скористався кредитними грошима, він лишив маму з боргами. Повертати ці кредитні кошти, звідки вона їх поверне, вона пенсіонер. Розумієте? Це все було обставлено, що ніби там на справу якусь там для родини, яка, ну, і не збиралася, нічого не збиралося відбуватися. Це все було розтягнуто на роки. Тепер цю квартиру він разом з колекторами стягує, ну, звичайно, він має кошти кредитні, він тепер може за, там, я не знаю, за 10% вартості цієї квартири її викупити, домовившись з цими колекторами. І відбувається зараз і з цього боку атака. У нас, ви не уявляєте, скільки у нас справ зараз одночасно рухається в суді для того, щоб оскаржити перереєстрацію цього маминого майна, розумієте? А він, прикрившись такими от, прикрившись колекторами, очевидно, він з ними співпрацює, це фірма «Кейколект», прикриваючись ними, він змінив замки, встановив охорону і все, і от мама не допускає, і нормально. Що потрібно зробити, скажіть, будь ласка, щоб ці от... Потрібно просто, ось дивіться, навіть в межах цієї кримінальної справи за фактом насильства, чомусь слідчі не можуть встановити факт от, економічного насильства, що от, на даний момент змінені замки. Скажіть, це не хочуть, це чи потрібно, це проблема з системи? Мені говорять, що це має зробити дільничий. Про дільничого ми вже з вами говорили. Так. В межах кримінального провадження чомусь це не можна встановлювати. Тому змінити, мені важко сказати, що, ну тут дуже просто насправді. Просто змінити треба, напевно, ставлення до взагалі до питання, до проблеми. І все-таки діяти фахово, так, як це встановлено законом. Юль, ну а я так розумію, от якщо жертва так стикається з цим, то потрібно все ж таки фіксувати. От кожен момент, як навіть найменший, там фіксувати, говорити там сусідам, пояснювати, там розповідати, тобто не приховувати це все. Так? Ви праві, так. Яку я можу дати пораду, уже давайте, так спираючись на свій цей досвід, що обов'язково цей от календар я застала в студії, так? Він допоможе фіксувати дні, да, і час, коли це відбувається, тому що в кримінальному провадженні от ці моменти дуже важливі. Обов'язково повідомляти всіх, друзів, сусідів, якщо, ну, там нормальний є контакт, щоб люди, хтось от спостерігають, так, ці порушення, щоб вони могли про це свідчити. Ну і, безумовно, звертатися все-таки все одно, не дивлячись ні на що, викликати поліцію, особливо, щоб приїздила відділення Поліна, да, спеціального, да, цього реагування на дані випадки. Все, що я можу порадити? Не здаватися. От я не встигла сказати, що багато хто з друзів мені говорить: Юля, ти забиваєш просто мікроскопом цвяхи, для чого тобі це все потрібно? Ну, та відпусти цю всю ситуацію, та живи, будуй щось там, да, своє інше. А як, на чому я буду будувати своє життя, так, коли в мене просто, ну, на якій основі? На основі болю і від того, що абсолютно несправедлива діється, відбувається ситуація, і от на цьому я зможу щось хороше побудувати, я сумніваюся. І що виходить, що треба це насильство, просто на нього закрити очі? Чи так, що? Виходить закрити очі, абстрагуватися, так ніби це не впливає ні на психологічний стан, розумієте? Ну, я відчуваюся дуже виснаженою, насправді. Мама зараз з вами живе, так? А мама зі мною, безумовно. Спасибі вам. Я просто хочу, щоб в цій ситуації так, щоб ви таки дійшли до рішення суду, і щоб насправді, ну, визнали все ж таки цю людину такою, що вчиняла так, насильство. Ми бажаємо, щоб, знаєте, справедливість все-таки взяла гору, як то кажуть. Щоб дякую все було. Вам дякую за вашу історію. Дякую, що ви дякую, приходите і розповідаєте дуже відверто. Тому що дякую. Дійсно цю справу, цю ситуацію і взагалі це насильство, те, що відбувається з нашими жінками, це треба рухати, це треба змінювати.